Доброго дня! Мене звуть Лисенко Петро. Я художник і входжу до складу журі 49-го сезону Golden Time Talent. В цьому сезоні дуже багато цікавих робіт і за сюжетами, і за техніками виконання, написаними безумовно талановитими людьми. Акрил, акварель, гуаш, олія, цифрова графіка. Чудово! Але б я хотів відзначити таких чудових художників, як Джина Бенетіс, Асен Сулейманова, Екатерина Пономарьова, Ольга Павловська, Оля Праєма, Світлана Цис, а також Маслова Анастасія. Роботи цих художників вразили мене своєю майстерністю і оригінальністю. А всім учасникам конкурсу я б хотів сказати, ви великі молодці. Ваші роботи надихають. Займайтесь творчістю, удосконалюйте свою майстерність, і ви обов'язково досягнете неймовірних успіхів. Я дуже вдячний організаторам цього конкурсу і бажаю всім миру.